Доброго дня, шановні колеги. Зазвичай ми так починаємо зустрічі в нашому залі, але сьогодні ми можемо сказати інакше, здається. Доброго дня, друзі. Сьогодні день народження нашого колеги, журналіста «Укрінформу» Романа Сущенко. Йому 50 років, але це третій день народження, який він перебуває за ґратами в Росії. Як відомо, весь світ уже знає, що в вересні 2016 року Романа під час приватної поїздки було заарештовано в Москві, затримано і звинувачено в шпигунстві. Роман не визнав цих звинувачень, суд був закритий, доказів ніяких цьому немає, але вирок російського суду 12 років в'язниці. І Роман сьогодні не з нами, але він об'єднав нас своїм талантом, своєю мужністю, своєю людяністю. Ми справді кажемо, що сьогодні це зустріч друзів. І ми зібралися, щоб нагадати світові про Романа Сущенка, поговорити про нього. Сьогодні на стінах цього залу його картини, в залі люди, які добре його знають, щоб виявити солідарність і підтримати його в ці нелегкі для нього дні, роки, які, сподіваємося, нарешті закінчаться. Насамперед, слово я хотів би надати людині, яка за посадою робить дуже багато для звільнення наших полонених, але не лише за посадою, яка пропускає через душу всі їхні долі, Ірині Геращенко, перший заступник голови Верховної Ради. Дякую, шановні колеги. Дійсно, сьогодні день народження і Романа Сущенка, і ще одного політв'язня Кремля Володимира Балуха. Це дуже символічно, що сьогодні ми можемо і згадати про них, і розповісти, що влада робить для підтримки наших політв'язнів, заручників, військовополонених та їх родин. І, власне, так само апелювати до суспільства, що в цьому питанні ми не можемо зупинятися. От ви знаєте, їхала вже, запізнювалася на сьогоднішній захід і отримала в свою особисту приватну пошту якраз таку фото маленьку від Марка Фейгіна. Це адвокат Романа, який зараз знаходиться у нього на побаченні. Я так розумію, що він скинув мені фрагмент листа, який Роман пише зараз мені. Ну, і, власне, то, що, дорога Ірина, там, пишу тобі там відповідь. І дуже дякую всім за підтримку, за ті зусилля, які ви робите для того, щоб підтримати. А, власне, в ці дні, ви знаєте, я отримую, починаю тут отримувати листи від тих наших політв'язнів, від Гриба, від наших кримських татар, які розкидані по тюрмам різним і катівням безкрайної Росії, і яким напередодні Нового року я і дуже багато українців написали листи підтримки. Насправді, всі вони пишуть одне ключове, що коли ти знаходишся в повній інформаційній ізоляції, дуже важливо мати такі слова підтримки і знати, що держава, Україна, не тільки влада, а прості громадяни, тому що вони пишуть, що отримували листи від школярів, від молоді, від незнайомих людей, що ці листи є дуже важливими. Тому що наші хлопці, яких сьогодні ми, на жаль, не можемо витягти з кремлівської в'язниці, мають знати, що держава за них бореться. Це перше. Друге, надзвичайно важливим, що є той факт, що минулого року владі вдалося зробити такі суттєві достатньо кроки по підтримці родин, заручників і політв'язнів. Нам вдалося все-таки реалізувати цю нашу програму і виплатити по 100 тисяч гривень на таку соціальну підтримку, яка для дуже багатьох родин є критичною, тому що купити навіть квитки для того, щоб поїхати до Сибіру і провідати своїх рідних, це дуже-дуже дорого. Або зібрати передачу. Мені здається, це є надзвичайно важливий факт. Які борги? От я перед собою бачу, як перший віце-спікер і парламенту нинішнього на найближчі місяці і тижні ми маємо, звичайно, прийняти законопроект, який би статус політв'язня, військового полоненого і заручника зафіксував в українському законодавстві відповідно до норм міжнародного права і враховуючи вже той факт, що і Парламентська асамблея Ради Європи, наприклад, визнала наших моряків як військовополонених. Ну і закінчуючи
такий свій короткий виступ. Я, очевидно, розумію, що всі в першу чергу очікують запитання, так, а що влада робить для того, щоб звільнили і наших заручників з окупованих територій, і політв'язнів в тюрмах Російської Федерації, і військовополонених, яких також отримає сьогодні моряків Кремль. Ви знаєте, попри те, що Путін і Кремль однозначно заявили і не приховують цього, що вони мріють зараз, прагнуть змінити українську владу, і очевидно, що на паузу поставлені всі питання, ну, якогось пошуку конструктиву в гуманітарному аспекті, звільнені заручників. В мінському процесі, на жаль, ми маємо це констатувати, що не через позицію української сторони, а саме через деструктивну абсолютно позицію Російської Федерації, гуманітарний зараз і безпековий аспект стоїть на паузі, ми не можемо опускати руки. Очевидно, що і та сама резолюція парламентської асамблеї Ради Європи, яка фіксує статус наших військових полонених моряків як такий, що підпадає під Женевські конвенції, і наші зусилля для того, щоб цього місяця відбулися і спеціальні там дебати в Організації Об'єднаних Націй, спрямовані на те, щоб питання взагалі окупації Донбасу, Криму, порушення гуманітарних прав українців і тема заручників весь час були на порядку денному. Це перше. Друге, я хочу сказати, що ми минулого року 13 разів зверталися до Російської Федерації з пропозицією негайно передати росіян, які засуджені на території України, в обмін на політв'язнів Кремля. І вже цього року так само двічі ми в рамках Мінської групи звернулися до представників Росії з проханням їх забрати. З останніх якихось подій, які відбулися цього тижня, да, і коли там люди, які мають відбути покарання в Україні 13 років як мінімум за зраду України, за зраду і територіальної цілісності і суверенітету України, за те, що вони вже зверталися до Путіна з вимогою ввести війська в Україну і розпочати війну. Тепер ці люди розповідають, що вони там про щось можуть просити Путіна і таке інше. Очевидно, що ми тут бачимо тільки один сценарій. Кремль, як ми і прогнозували, не виключено, що буде пробувати розіграти делікатну, болючу, важливу для суспільства і України тему звільнення заручників перед виборами. Які наші тут є позиції, насправді? Ми готові, знову-таки повторю, негайно, протягом кількох днів передати Росії росіян, тільки визнайте, що ви їх сюди послали, що вони тут сидять в українських тюрмах, що вони всі написали листи Путіну, дорогому президенту, бо вони безграмотні, там половина людей, вбивати тільки вміють, розумієте? От, заберіть нас відсюди, так ми готові їх віддати, тільки віддайте нам Сущенка, Гриба, Карпюка, Клиха, Сінцова і всіх інших наших політв'язнів. Так само Україна готова передати всіх тих засуджених сепаратистів, які підпадають під шостий пункт Мінських угод, в обмін на заручників, утримуваних незаконно на території Донецької та Луганської областей. Ми і надалі тут будемо використовувати всі можливості. І ви знаєте, ми тут апелюємо і до міжнародних організацій, зокрема і до ОБСЄ, які висловлює там широке і глибоке занепокоєння відносно того, що український парламент прийняв закон, який забороняє росіянам брати участь в спостережних місіях під час наших виборів. Ми апелюємо до ОБСЄ так само докласти більше зусиль для того, щоб активізувати питання звільнення заручників і політв'язнів, б хоча б раз за 5 років, щоб місія ОБСЄ або Червоного Хреста зайшла в тюрми на окупованих територіях і побачила, в яких умовах отримують там наших, і в Росії теж, щоб вони зайшли до того ж Романа Сущенка, до Сенцова, до наших моряків, по яким ми не маємо жодної офіційної сьогодні довідки про їх стан здоров'я. Оце нас дуже турбує. І нам здається, що сьогодні не тільки Україна, але і весь світ має згадати про фундаментальні засади оцих організацій гуманітарних і не давати Російській Федерації права руйнувати основи, на яких вони мають насправді діяти. Я сподіваюся, шановні колеги, що попри всі ці складності, попри весь той блок, який сьогодні Російська Федерація ставить на питання звільнення заручників, наші зусилля спільні світу і України не будуть марними, і нам вдасться звільнити і Романа, і Володю Балуха, і всіх інших політв'язнів, заручників і військовополонених Кремля. Дякую. Приклад батьків, ми знаємо, що краще працює, ніж будь-яка мораль, настанови.
І Роман Сущенко – сильний, яскравий журналіст. І його донька Юля Сущенко пішла теж цим шляхом і не випадково обрала цю професію. Вона теж працює в «Укрінформі». І не так давно Юля разом із дружиною Романа Анжелою вперше побачилися з батьком за багато місяців. Я хотів би слово Юлії Сущенко. Дякую, вітаю всіх присутніх. І хочу спочатку подякувати за те, що всі ви сюди прийшли для того, щоб хоч і на відстані, але привітати батька з його днем народження. Це третій день народження, який він, на жаль, проводить у застінках російської в'язниці. І до нього, до речі, сьогодні все ж таки потрапив адвокат, передав всі привітання, всі слова підтримки, розповів, що про батька говорять не тільки в Україні, а й в світі, і його малюнки також показують не тільки в Україні, а й в інших європейських містах, і його малюнки говорять за нього. І батько все це знає, йому дуже приємно. Він просто дуже людина скромна і не очікував навіть, що така буде реакція і на його малюнки, і взагалі на його історію. Тому він передає всім великий привіт і подяку. Востаннє ми бачилися якраз у січні. Ми з мамою їздили на довготривале побачення до колонії в Кіровській області. І протягом 3 днів могли поспілкуватися вперше без скла, без телефону, і нормально обійняти одне одного, підтримати, поговорити про все. Тому батько знає про те, що як тут його підтримують, що чекають на нього, що колеги-журналісти пишуть про нього, розповідають на різних платформах і майданчиках. Він також за це дуже дякує. Щодо зовнішнього вигляду і фізичного стану, можна сказати, що етап, процес етапування з Москви до колонії в Кіровській області негативно, дуже негативно на нього вплинув, тому що батько втратив у вазі. У нього є певні проблеми з тиском. Зараз ми намагаємося зробити все можливе, щоб це все нормалізувати в плані ліків, в плані обстеження. Тому, в принципі, фізичний стан доволі негативний. В негативному плані от все це на нього вплинуло. Щодо морального стану, батько продовжує триматися, попри якийсь тиск на нього, він не здається, не опускає руки, і наші слова підтримки, наші листи для нього також дуже важливі і допомагають йому переживати те, що зараз з ним відбувається. Також від імені батька, від імені нашої родини ми б хотіли передати один з останніх малюнків батька. Намальований він у колонії в Кіровській області, і на ньому зображений собор Святої Софії. І хотів батько особисто, на жаль, в нього зараз немає можливості передати цей малюнок, але він просив, щоб це зробила я і передала вам цей малюнок. Він зроблений за допомогою пастелі, за допомогою ручки олівця, і дуже сподіваємося, що вам буде приємно. Дякую. Отже, слово має предстоятель Православної Церкви України, митрополит Київський і всієї України Епіфаній. Дорогі друзі, сьогодні виповнюється 50 років, це ювілей від дня народження Романа Сущенка. В'язня я б назвав сумління, який незаконно арештований
та утримується зараз в Росії. Я б хотів подякувати за цей прекрасний подарунок, символічний такий подарунок, бо всі історичні події, які ми пройшли протягом цих декількох місяців, були тісно пов'язані саме із Софією Київською. Це й об'єднавчий собор, це й перша літургія на Різдво Христове після отримання Томосу, це і інтронізація мене як предстоятеля Православної Церкви України. Тому я хвилююся, переповнений такими позитивними емоціями, що ця мужня людина, яка зараз терпить багато заради нас, бо він справжнім є героєм, і ми як церква докладаємо, і в майбутньому будемо докладати багато зусиль саме задля того, щоб вони повернулися до нас. І ми робимо все, що від нас залежить. Але найперше, ми молимось. І віримо в те, що наша молитва є тією духовною підтримкою для Романа там. Бо ми проявляємо любов через молитву до нього. І напевно, що це якраз і зараз матеріалізувалося у вигляді цієї картини, бо він, напевно, що вболіває і разом з нами радіє тим історичним подіям, які відбулися протягом цього часу. І на останньому чи першому засіданні Священного Синоду Православної Церкви України ми утворили навіть певну місію, православну місію допомоги жертвам, порушенням прав людини та особам, позбавленим волі. Тобто на першому засіданні Священного Синоду ми звернули свою особливу увагу до цієї теми. І цією місією буде керувати архієпископ Сімферопольський і Кримський Климент, який є найбільш активним у нашій церкві єпископом, який, як ви знаєте, прекрасно не просто вболіває на словах, але і практично діє. Він їздить, допомагає, відвідує в'язнів. Тобто це людина, яка справді клопочеться. І тому ми і відкрили таку місію, яка в майбутньому буде робити все задля того, від імені нашої церкви, щоб ці хлопці повернулися. І тут разом ми з Романом могли відсвяткувати його наступний день народження. Я в це вірю, бо Господь може це втілити, якщо ми будемо мати глибоку віру і будемо молитись до нього за це. Але я також би сьогодні хотів згадати ще одного в'язня, політв'язня, бо чому сьогодні я тут присутній, взагалі, чому ця тема для мене є дуже важливою. Бо перебуваючи в Константинополі 6 січня, отримавши томос із рук Вселенського патріарха, коли я дістався до готелю і відкрив свій телефон, я був приємно вражений, тому що першим повідомленням це було якраз повідомлення від владики Климента із привітанням на мою адресу з обранням та отриманням томосу саме від Володимира Балуха. І це мене настільки приємно вразило, що це було, напевне, певним таким сигналом, що церква повинна в майбутньому опікуватись цим питанням, тобто докладати більше зусиль і робити все задля того, щоб наші хлопці повернулися. Тому і одразу після святкування Різдва Христового я мав зустріч з родинами політичних в'язнів в Михайлівському Золотоверховому монастирі. Ми спілкувалися і думали, яким чином і що ми можемо зробити задля того, щоб повернути цих хлопців. Але я пригадую ще одну подію минулого року чи позаминулого року, коли ми визволили 27 грудня, зустрічали в Харкові наших славних героїв, які повернулися з полону. І теж ніхто не вірив. Коли ми зібралися одного разу Всеукраїнська рада церков з представниками, з родинами в'язнів, то було питання, яким чином церква може допомогти. Але ми сказали, що ми віримо, ми молимось, а Богу все можливо. І через певний час ми разом зустрічали цих хлопців вже в аеропорту Харкова. І це засвідчило, що молитва і наша віра – це є рушійна сила. Тому і зараз ми, як церква, подальшому будемо
молитися, ми будемо вірити, а Господь може зробити те, що не підвладно людині. Тому я бажаю і вітаю сьогодні нашого шановного ювіляра та передаю вам слова підтримки, а через нього всім нашим політичним в'язням, і хотів би звернутися до них словами Господніми, тому що тільки Господь зараз є їхньою такою повсякчасною надією і опорою. А Господь говорить: не бійся, бо я з тобою, не тривожся, бо я Бог твій. Я додам тобі сили, я тобі допоможу, підтримую тебе переможною правицею моєю. Тому нехай ці слова будуть для них таким девізом. І передаю ще, що з вами Бог, з вами правда, і з вами уся Україна і увесь світ. Дякую всім за увагу. Міністр культури України Євген Ніщук. Ваше блаженство, шановна пані Ірино, шановний Олександре, шановні присутні, дорога Юлія. Ви знаєте, я дивлюся на цей стіл, і очевидно, що 50 років – це особлива дата для будь-якої людини. Очевидно, Роман в цей день прагнув би зібрати весь колектив «Укрінформу», покликати своїх друзів з інших видань, журналістів, покликати, звісно, родину і відзначити цей день. Щойно блаженніший сказав, що Роман, Володимир, Олег і всі наші бранці, вони терплять. Той, хто терпить, той, хто проходить такі випробування долі, він є праведний. Це справді якийсь такий етап, який, я сподіваюся, буде змістом багатьох інших картин, можливо, щоденників, описів. Але передайте, будь ласка, що ми зібралися всі в «Укрінформі». І блаженніший прийшов, і всі прийшли, і ми відзначаємо цей ювілей знаковий в такий спосіб. Я дуже радий, що тут велике представництво засобів масової інформації від інших каналів, ЗМІ, бо це солідарність. І вона не визначається тільки сьогоднішнім днем. Дуже важливо, що саме представники засобів масової інформації тримають в інформаційній увазі взагалі питання наших полонених. Бо для них справді це дуже важливо. Я знаю, як сприймав Олег Сенцов, коли була затверджена і створена його вистава за його твором минулого року. І зараз тривають зйомки фільму за номерами. І це момент, де вони знають, що їхні твори живуть, а значить, вони щось зробили в цьому житті. Так само для мене було відкриттям великим, коли ми відзначали 100-річчя заснування інформаційного агентства «Укрінформу», побачити. Я тільки чув, але я побачив тоді картини Романа, і я просто дуже подивувався, правда, наскільки талановиті роботи, наскільки точно передана будь-яка деталь, причому з підручних засобів. Отут ви називали там олівець, все інше, там я ще десь читав, що він десь і цибулю використовує, і інше, все, що трапляється, тобто досягає кольорової гами якоїсь, якої тільки можна зробити. Тому, ви знаєте, тут ще один аспект і того, що відкрився його якийсь для широкого загалу. Очевидно, що рідні знали його такий талант, але для широкого загалу, де зараз може бути виставка не тільки в Україні, а й за її межами під назвою «Мистецтво з-за ґрат», це, я думаю, ще велика увага до несправедливості, до жорстокості, до абсурдності
агресії, цинізму з боку Російської Федерації. І я в короткому своєму виступі хотів би символічно передати вітання від всієї мистецької нашої великої родини в солідарності до журналістської, від художників, які оцінили високо цю роботу. Я не є критиком, але вони сказали, це дивовижно, як так можна деталізувати в такі складні роботи. І тому я маю честь як міністр вам вручити і передати подяку особисто, і також декілька книжок, оскільки я так думаю, що книжки можна йому передати, не все передаш. І справді подякувати за цю стійкість, за цю мужність, за те, що разом з нашими бранцями ми розуміємо, що ми проходимо всі випробувальний етап. Просто вони, просто ті, які віддали життя скоро 5 років Майдану, ті, які віддали життя під час Революції Гідності, ті тисячі, які віддали життя, бронячи нашу державу на сході країни, які зранені, які не повернуті, і ті, які зараз за ґратами, це етап України, але який говорить про те, що ми утверджуємо себе як народ, як державу. І ми все здолаємо. Слава Україні і слава нашим великим українцям. Вітаю. Державний секретар Міністерства інформаційної політики Артем Біденко. Для міністра Юрія Стеця, для мене особисто, Роман – це приклад такої надзвичайної мужності, нескоренності. Навколо тебе чужа територія, всі чужі, всі хочуть тобі зла, по суті. А він стоїть і вірить в те, що переможе. Кожна людина має таку слабкість жалітися. Життя важке, робота, ТСЕ. От ми в такі хвилини згадуємо Романа, згадуємо Юлю, Анжелу і думаємо, що ну, от є сенс, є заради кого боротися, заради кого зранку прокидатися, тому що це є українці, такі як Роман. Сильні, сміливі, готові на все і такі, що знають, що за ними правда. І це, звичайно, дуже сильно надихає. Тому, оскільки ми зібралися тут привітати Романа, я би хотів побажати многої блага еліта і віру нашу, міністра мою, в те, що ну, зовсім трохи лишилося, або ми заберемо звідти на танках, або повернеться до нас. Я би продовжив думку нашого державного секретаря. Справді, ворог завжди вибирає такі найяскравіші, найпомітніші, найпотужніші цілі. Це як, напевно, блискавка, вона не влучає там в консервну бляшанку, яка десь під ногами валяється, а в високе, сильне дерево. І Роман, талановитий журналіст, неординарна особистість, і він зайвий раз це підтвердив, перебуваючи у в'язниці. У нього, по суті, не було ніяких можливостей спілкуватися з світом, ніяких каналів. І він знаходить соком буряка, цибулинням, ручкою, малюючи свої малюнки, хай назвемо це малюнками. Але ну, це надзвичайно потужна комунікація із світом. І ми, тобто Укрінформ, ми зробили, використовуючи малюнки Романа, випустили календар на 2009 рік. Ми сьогодні його подаруємо присутнім. Не знаємо, чи вистачить цього тиражу, але в усякому разі ви зможете звіряти цей час за Романом Сущенком. А в свою чергу ми пропонуємо, тут є листівки, є ручки, сьогодні, в день народження, написати Роману свої слова підтримки. Просимо написати їх російською мовою, тому що це не наша забаганка, але це шанс того, що вони дійдуть, що російська машина
під приводом цензури не заблокує ці листівки, тому вони мають бути російською. Ви можете це зробити. І якщо у колег-журналістів є запитання до гостей, до сьогоднішніх присутніх друзів за столом чи поза цим столом, будь ласка. Колеги, є запитання? Ваше блаженство, в мене до вас запитання. У колишньому московського патріархату все регламентовано, тому я хотіла запитати таке. Ви кажете, що треба молитися, я так само вірю, що якби не ви не вкладалися духовною силою, то може б минулого року хлопців не відпустила. А що саме треба молитися? Там Богородиця, може якийсь акафіст, може комусь що покоротше, що подовше. Просто може комусь достатньо виздихнути, там я не знаю, може. Дайте нам практичні. Ми як церква молимось під час богослужінь. Є відповідні прохання, які ми виголошуємо під час звершення Божественної літургії. Бо Божественна літургія – це є таким основним центральним богослужінням Православної Церкви, де ми підносимо свої молитви за в'язнів. А кожен православний християнин може на власний розсуд молитися перед Богом навіть власними словами, не обов'язково якісь там особливі молитви, а навіть, як ви сказали, про те, що навіть вдихнути, згадати і помолитись перед Богом, і Господь, звичайно, що бачить найперше віру, нашу внутрішню рушійну силу, яка надихає. І тому, я думаю, що кожен із нас може і під час богослужіння в храмі, і вдома, під час своїх приватних молитов згадувати імена цих славних хлопців-героїв, які зараз перебувають у в'язниці. І вони відчувають нашу духовну підтримку. І тому вони не зламні до цього часу. Бо, напевно, що якщо б вони мали надію тільки на власні фізичні сили, то неможливо пройти такі випробування. Але саме оцією молитвою ми підтримуємо їх духовно і віримо, що Господь створить такі умови, що невдовзі ми зможемо разом з ними тут спілкуватися і святкувати чи то дні народження, чи якісь інші такі урочисті події. Є ще запитання?
Радіо Свобода, Ольга Комарова. До пана Євгенія в мене питання. Чи уявляєте ви собі діалог з Російською православною церквою щодо звільнення політв'язнів? І чи, можливо, зверталися вже з таким зверненням спільної праці? Як сьогодні ми вже згадували про те, що ще 27 грудня позаминулого року було звільнено в'язнів, і тоді Всеукраїнська Рада Церков зверталася до патріарха Кирила, до Путіна із проханням сприяти і допомагати. Тобто прийняти рішення, бо це від них залежить. І це було звернення. І нещодавно також Всеукраїнська Рада Церков зверталася до керівництва як російської держави, так і російської церкви з проханням сприяти, відпустити, прийняти рішення. Там і мій підпис є вже як предстоятеля помісної Української православної церкви і інших тих, які беруть участь і є членами Всеукраїнської ради церков. Тобто все, що від нас залежить, ми зробили відповідні звернення і віримо в те, що наш голос буде почутий, і ці хлопці повернуться із політичного ув'язнення. Знаєте, я хочу ще раз сказати, що українська влада робить все можливе для того, щоб звільнити. І ми використовуємо тут всі можливі шляхи і механізми. Я хочу нагадати, що дійсно протягом цих років ми маємо кілька випадків, коли тоді церква допомогла звільнити заручників з окупованих територій. І дійсно хочу подякувати Всеукраїнській Раді Церков, куди входять представники різних церкових конфесій за це звернення. Ми, якщо церква долучиться до питання звільнення заручників, тільки б це вітали, тому що для нас важливо витягти. Інше питання, що чи є бажання, чи є така можливість. Ми б вітали, щоб всі зусилля тут були зроблені. Ми працюємо тут і з Ватиканом в цих питаннях, і з іншими церквами, тільки для того, щоб звільнити всіх, витягти і мати такі можливості. Дякую. Дякую, колеги, будь ласка. Тетяна Гаврилюк, телеканал ЗІК. Власне, до владики Епіфанії, ви сказали, що буде якась спеціальна місія у єпископа Климента. В чому вона полягатиме, що він робити буде? Ви сказали також, що це було затверджено на синоді першому. Може, трошечки детальніше пояснити? Ну так, до цього часу владика Климент це робив з власної ініціативи. Тобто, як архієрей, який знаходиться на окупованій території. Я думаю, що він найбільше розуміє тих хлопців, які зараз перебувають у в'язненні. Бо він перебуває в духовній окупації, не просто і в духовній окупації, і в окупації на території Криму. І для нього це є, я бачу, певним сенсом життя. Він це робить добровільно, він їздить навіть туди, на території Росії, намагається відвідати, йому на цьому шляху роблять багато перепон, але не дивлячись на це, він впевнено працює в цьому напрямку. І для того, щоб підсилити його позицію, щоб він мав якесь певне навіть тут в Україні юридичне право, тобто мав певну посаду, яка б чітко давала йому можливість звертатися. Звертатися в різні установи, тому ми і створили цю місію. Зараз буде створено статут цієї місії, який буде чітко прописано права та обов'язки, які буде мати голова цієї місії. Я думаю, що це ще більше надихне владику Климента до того, щоб він і надалі працював в цьому напрямку. Ми його ніби підтримали теж духовно, щоб він далі працював для того, щоб ми всі разом робили все необхідне для того, щоб ми змогли витягнути наших славних хлопців із російських в'язниць. Є запитання, будь ласка, колеги. Ми дякуємо всім, хто сьогодні прийшов, підтримав Романа і сподіваємося, наступного року ми зберемося разом з ним.